22-річна модель Кендал Дженнер продемонструвала своє нове татуювання. Красуня опублікувала в сторіс фото, на якому позує у купальнику, а на ребрах у неї красується нове татуювання слово «бейбі» українською крихітка. Татуювання таке маленьке, що помітити його вдалося лише дуже уважно прихильникам зірки. Це вже не перший малюнок на тілі Кендал. Одного разу дівчина на підпитку зробила тату на зворотньому боці нижньої губи, а на пальці моделі красується сердечко, що нагадує їй про найкращу подругу Гейлі Болдвін.